Перший раз нас допустили до розбірки даних завалів 31 березня. До того часу нікого не пускали. Коли ми почали працювати, працювали одними руками. Тобто техніки ніякої не було. Працювали ми тут кожного дня, зранку до вечора. Були знайдені тіла, загальна кількість було знайдено 44 цілих тіла і рештки інших тіл. Загальна кількість склала 51 чоловік на даному будинку. Це, звичайно, ненормально. Ми повинні були приступити до роботи або ж в той день, або на наступний, тому що втрачений час був дуже великий. І якщо б ми приступили до розборів завалів в той же день, то, можливо, ми ще когось дістали б живим. Ми жили 50 квартир. Всі добре знали. Знали і родственників, не тільки, хто приїжджає, там, і внуки приїхали там, по іменам і правнукам. Ну, дуже хорошо общались, тому що він як-то сам по себе дом, площадка. Опять волнение охватывает, такое жуткое, прямо озноб. Как-то все заново переживаем. Гордились, что такое место у нас. До 2000 года мы купили будинок, квартиру купили в этой будинке. Лоджия выгоревшая. Далі спальня велика і зал. А кухня вже вона обвалилась одразу, і ще декілька кімнат, ванна, все обвалилось в підвал. Все це от таке було пекло. Ну, звісно, конструктив був пошкоджений дуже сильно, і наша задача була це демонтувати саме аварійні конструкції. Це дуже складна робота. Орієнтовні місця, які нам вказали, це підвальні приміщення та перші поверхи. Ось. Щодо кількості, тут дані різняться дуже сильно, дуже багато осіб залишаються безвісти зниклими. Ось. Тому роботи будуть продовжені та до повного кінця, коли вже все остаточно буде розібрано, тоді можна буде сказати, що там вже нікого немає або хтось був. Родичі звертаються, знайомі, які знають, що вони тут були під час бомбардування, але згумованих їх нема. І вони звертаються до поліції, до прокуратури, і от на основі цих свідчень і така інформація з'явилася, що тут ще можуть бути люди. ДНК-експертиза виясняла, люди ж вже були в такому стані, що їх не можна було ідентифікувати. І після ДНК-експертизи і всього прочого вияснилося, що людей, частина, які могли б тут, їх нема. Тих і згумованих. І після цього виникло таке питання ще провести далі роботи по пошуку цих людей. Ну, поки за інформацією, це 5 осіб. Відновлювати цей будинок ми не будемо, цей будинок буде під знос, але ми плануємо залишити частину будівлі. Зараз ми проводимо роботи із обласною військовою адміністрацією, з департаментом архітектури, зробити частину цього будинку як пам'ятник наступним поколінням про так називаємо «руський мір» і що він робить у нас на Україні, щоб всі наступні покоління бачили і пам'ятали це.